Нацисти розстріляли майже 34 тисячі людей. На відміну від газових пічок Освенцима, масові розстріли в Бабиному Яру не закріпились у колективній уяві. Але ця трагедія не була меншою. За офіційними даними, було розстріляно всього близько 150 тисяч людей, дві третини з яких становили євреї. Бабин Яр – це не помилка минулого, це злочин, жорстокий. І ми повинні згадувати про нього не тільки сьогодні, а пам'ятати завжди. Друзі, я пропоную вшанувати хвилиною мовчання невинно убієнних. Дякую. Колеги, переходимо до розгляду питань. В порядку денному залишилось до розгляду 135 питань, 2 питання власності, 133 питання містобудування і землекористування. Також хочу звернути вашу увагу, що зареєстровано в холі 90 депутатів, в залі знаходяться на даний момент 87 депутатів. Маємо повноважне засідання. Я прошу до доповіді по пункту 19 порядку денному про припинення централізованої бухгалтерії професійно-технічних училищ шляхом ліквідації від 15.06.16 номер 08-231-26-23-ПР пані Фіданян. Голова профільної комісії є присутня? Будь ласка, пане Максиму Конобасу, включіть мікрофон. Шановні колеги, даний проект рішення пройшов профільну комісію, немає зауважень, прошу підтримати. Колеги, чи є необхідність доповіді і чи є запитання в когось з цього проекту рішення? Не бачу. Колеги, ставлю на голосування. Прошу визначатись. За 65, проти 0, утрималось 9. Рішення прийнято. Колеги, наступний пункт 20. Про майнові питання, пов'язані з будівництвом на вулиці Попова, 7В, в Оболонському районі. Доповідає пані Принада. Прошу до трибуни для слова. Добрий день, шановний голово, шановні депутати. 15 червня на засіданні інвесткомісії проект будівництва дошкільного навчального закладу по вулиці Попова, 7 в Оболонському районі включено до переліку об'єктів, які потребують залучення інвестицій. Замовником підготовчих робіт за проектом визначено КП «Київське інвестиційне агентство». Замовником реалізації проекту дошкільний навчальний заклад 224. Цей заклад припинив своє функціонування в 2004 році. На цей час навколишні дитячі навчальні заклади завантажені на 138%. Проектом рішення передбачено. Оболонська районна в місті Києві державна адміністрація спільно з КП «Київське інвестиційне агентство» забезпечить проведення незалежної оцінки та інвентаризації об'єкта, який закріплений на праві операційного управління за управлінням освіти Оболонської районної в місті Києві державної адміністрації та підлягає знесенню в рамках реалізації проєкту. А саме, будівля дитячого дошкільного закладу загальною площею 523,6 квадратних метра. За пропозицією КІА, кошти, які плануються отримати від майбутнього інвестора, доцільно спрямувати до бюджету міста Києва на відновлення дитячих дошкільних навчальних закладів Оболонського району. За логікою проведення інвестиційних проєктів, це рішення реалізовується наступним чином. По-перше, визначається переможець конкурсу,
інвестиційного конкурсу, потім проводиться інвентаризація об'єкта, його оцінка, і тільки після компенсації інвесторам суми, яка буде визначена оцінкою, цей об'єкт буде знесено. Проєкт передбачає будівництво двоповерхового дошкільного навчального закладу з потужністю до 75 місць. Пропонуємо підтримати цю пропозицію та затвердити можливість знесення. Колеги, до обговорення записались Діденко, готується пані Шульга. Дякую. Ярослав Діденко, «Солідарність», Печерськ. Ну, хотів би для громади, для телеглядачів сказати, що у нас дуже складна ситуація зараз з дошкільними навчальними закладами, їх просто не вистачає. Ну, щосереди, коли проводжу прийом громадян, більшість питань – це допоможіть знайти місце для онука або для дитини в садочку напроти дома, будинку, в якому мешкають люди. Тобто поруч немає місць. Зрозуміло, що в такому занедбаному стані садочок вже 20 років знаходиться. Його треба перебудовувати повністю, збільшувати кількість. Я хотів би знати, наскільки дітей буде розраховуватися новий заклад. І якщо є можливість, просто стратегічно для себе. У нас в місті Києві біля 20 садочків, які зараз стоять. У нас є інвестори, люди, які вміють працювати. Приватна освіта. Давайте її розвивати. Ці люди вкладатимуть. Нехай вони беруть в оренду. Хочу підтримати інвестиційне агентство. Побільше таких проєктів, соціально важливих. Це, ну, на користь місту. У нас дійсно зараз дефіцит із місцями в садочках дитячих. Дякую, будь ласка. Пані Шульга, готується пан Кутняк. Наталія Шульга, об'єднання «Самопоміч». Ми розглядали це питання на профільній комісії, і саме з цих питань, які вже попередній доповідач підняв, і після обговорення з управлінням освіти Оболонського району, була пропозиція все-таки підтримати цей проєкт в тому випадку, якщо погодиться інвестиційне агентство все-таки збільшити до мінімум 120 місць в цій локації, тому що там якраз є абсолютно дефіцит місць в дитячих дошкільних навчальних закладах. Безумовно, ми підтримуємо будь-яку ініціативу інвестиційного агентства, яка спрямована на збільшення дитячих закладів і так далі, але наша пропозиція і, я би сказала, вимога була би все-таки розглянути збільшення. Це не додає великих видатків до капітального будівництва, але це зробить колосальний вплив на місцевому рівні. Дякую. Потребує відповіді. Будь ласка, пан Кутняк, готується пані Свириденко. Кутняк, «Свобода». Шановний доповідач, абсолютно погоджуюсь також зі своїми колегами, що зараз проблема дитячих навчальних закладів, вона стоїть дуже гостро. І соціально вона дійсно, її треба говорити, але не тільки говорити, але вирішити це питання. Цей приватний садочок дійсно може локально вирішити це питання. Але в мене до вас таке питання. Чи розв'язалася можливість будівництва там не приватного дитячого садочка, а щоб київський бюджет акумулював кошти і побудував там все-таки більш доступний дитячий садочок для людей? Тому що приватний один дитячий садочок цю проблему не вирішить. Навіть для того мікрорайону. Я його дуже добре знаю, тому що в приватний дитячий садочок не всі діти можуть поступити. Бо там треба фінанси, яких, на жаль, у багатьох киян немає. Тому просто питання, чи розглядали можливість викупу цього майна, але проведення конкурсу серед комунальних підприємств і будівництва там не приватного, а все-таки загального дитячого навчального закладу? Дякую. Будь ласка. Ну, до участі в конкурсі, інвестиційному конкурсі, ніхто не обмежений. Комунальне підприємство теж може прийняти якесь участь, але тому і виноситься на інвестиційний конкурс, бо можливості бюджету обмежені. Приватний. Не розглядався, тому що інвестиційне агентство розглядає тільки приватні інвестиції. Це питання департаменту освіти. Зрозуміло, дякую. Будь ласка, Свириденко. Готується пан Павлик.
Свириденко, фракція «Батьківщина». Сьогодні дійсно катастрофічно не вистачає дитячих навчальних закладів, і щоб влаштувати свою дитину до садочку, треба вже про це думати з перших днів народження. Звісно, краще було б, аби цей садочок був відновлений за бюджетні кошти, щоб він залишився в комунальній власності, але на сьогодні маємо, що маємо. Відповідно до проєкту, садочок розраховується на 75 дитячих місць. До мене хочеться вірити в благі наміри дійсно забудовника, що цей садочок не буде виведений з системи навчальних закладів, хоча тут окреме питання, скільки буде коштувати таке місце, якщо фактично в садочку будуть 3 дитячі групи. То в мене питання, які гарантії для депутатів у разі підтримання даного проєкту, що садочок не буде виведений з системи навчальних закладів і на тому місці не з'явиться черговий, як то кажуть, бетонний хмарочос чи чергова просто житлова забудова? Дякую. За генеральним планом на цьому місці можливий тільки дитячий садочок, тому побудувати будь-що інше буде неможливо. Зрозуміло, будь ласка, пан Павлик, готується пан Вахіль. Слава Ігорівна, не заперечуючи безпосередньо по цьому проєкту рішення, але разом з тим, от мене до пропозиції до вас, все-таки департамент економіки має виходити більш комплексно до питання будівництва, в тому числі приватних дошкільних навчальних закладів. От приклад, який ми обговорили на комісії, це будівництво, зокрема, Київміськбудом двох дитячих садків, зокрема, на мікрорайоні Оскарки-Північні, в Позняках, 6-9 мікрорайони. Коли вся громада, всі інвестори, які купували ті квартири, знали, що це будує Київміськбуд, це будуть безпосередньо комунальні дитячі навчальні заклади. Наразі ми з'ясовували, що це будуть приватні. Київміськбуд не збирається передавати до комунальної власності ці дошкільні навчальні заклади. І весь мікрорайон, всі мешканці Дарниці позбавлені можливості влаштувати дитину якраз до комунального закладу. Така ж історія абсолютно ідентична по житловим комплексам «Патріотика» і «Молодіжник», які будуються на Осокарках. Те ж саме, коли будує інвестор виключно приватний і позбавлена можливість там створити і створити комунальний заклад. Але на превеликий жаль, от коли я подавав відповідні депутатські звернення, запити, я зрозумів, що немає чіткої координації всіх департаментів розуміння щодо будівництва якраз комунальних та приватних закладів. От немає того балансу і немає тих завдань, які би ставилися для таких забудовників, щоб все-таки ми пріоритет ставили в таких питаннях будівництва якраз мережі комунальних навчальних закладів. Дякую пану Павлику. Будь ласка, пан Вахіль, готується пан Мірошниченко. Юрій Вахіль, об'єднання «Самопоміч». Шановний доповідачка, я тут. Хотів би подякувати за доповідь. І без сумніву, Києву потрібні дитячі садки. Але не тільки приватні, але й комунальні. І я повторю свій коментар, який я озвучив на нашій комісії з питань комунальної власності. Агентству потрібно працювати не тільки над тим, щоб віддати садок приватну власність, так, щоб після певних інвестицій, але так само над тим, щоб ті забудовники, які, маючи соціальні зобов'язання перед містом Києвом, так само брали на себе зобов'язання, щоб такий садок ревіталізувати, так, повернути до його до життя і передати власне громаді. От вам і буде приватна інвестиція і виконання зобов'язань соціальних забудовників, які шматують наше місто перед громадянами, перед киянами. Дякую. Дякую. Чи потребує відповіді, пані Світлано? Будь ласка, пан Мірошниченко, готується пан Тесленко. Ігор Мірошниченко, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Я, очевидно, продовжу тему, яку підняв мій колега Павлик із Дарниці. Справді, на Дарниці дуже велика потреба у комунальних дитсадках. І я розумію, що ми обговорюємо зараз Оболонський район, але проблеми усіх районів, вони ідентичні. Ми, вочевидь, напевно, не маємо морального права не голосувати за виділення землі під будівництво дитсадків. Але все ж таки для киян надзвичайно важливо мати вибір. Коли батьки будуть вибирати, здавати дитину в комунальний дитсадок чи здавати його приватний. Сьогодні ситуація складається, особливо це стосується спальних районів, Дарниці, мабуть, і Троєщини, і Дніпровського району, коли батьки просто змушені здавати у приватні дитсадки своїх дітей, бо інакше діти залишаться без дошкільної освіти. І тому місто має дбати в першу чергу про комунальні навчальні заклади. Дуже дякую. Дякую, колеги. Дійсно, проблема з дитячими садками зараз стоїть дуже гостро, але я прошу вас дотримуватись регламенту і давати ваші зауваження, які стосуються саме зазначеного проєкту рішення. Будь ласка, пан Тесленко, готується пані Мануйленко.
Дякую, шановний головуючий. У мене до доповідача питання. Скажіть, будь ласка, коли ви готували умови конкурсу, чи було у вас технічне завдання від управління освіти Оболонського району? Технічне завдання? Погодження є. Є погодження департаменту освіти, вони згодні, що цей дитсадок в такому розмірі необхідний на цьому місці. Будь ласка, пані Манойленко, готується пан Васильчук. Запитання до шановного доповідача. У нас є прецедент, коли за адресою Андрій Барбюса, 28А, повноцінний дитячий садочок на 250 місць дітей перетворився на вбудоване нежитлове приміщення для роботи з дітьми. Скажіть, будь ласка, які у проєкті рішення є запобіжники проти того, що це буде реконструкція з надбудовою, що це буде збудована багатоповерхівка, в якій буде просто вбудоване приміщення для роботи з дітьми приватного плану? Дякую. Цей запобіжник реалізований через інвестиційний конкурс, який затверджує умови проведення параметри об'єкта і параметри інвестиції. І при підписанні інвестиційного договору будуть виписані всі зобов'язання інвестора саме дитячий садок побудувати. І департамент потім буде відслідковувати, чи виконує інвестор свої зобов'язання. Дякую. Будь ласка, пан Васильчук. Готується пані Шульга. Я в продовження тоді пані Наталі, вона дуже чітко зауважила, якраз зняла з уст, називається. А на Святошину нам теж зараз розповідають, що взагалі-то там мав бути садок, ми готові 2 поверхи віддати під садок, але далі буде житлова, буде будинок. У мене те саме питання, а ви зараз кажете, ви проголосуйте, а потім ми будемо прописувати, будемо домовляти, щоб в інституційному конкурсі це все відбулося. Це перше. Друге, яка вартість навчання в цьому садку, чи подавали з розряду, скільки на 75 дітей? Дякую. Я не знаю на Святошину, за яких умов надавався дозвіл на будівництво садочку. Але інвестиційний конкурс – це окрема процедура. Інвестиційна комісія складається з представників як виконавчого органу, так і депутатського корпусу. 50%, а по факту зараз це 50% плюс одна особа – це представництво депутатів в інвестиційній комісії. Тому цей запобіжник, з мого точки зору, існує, щоб комісія затвердила саме ті умови, які відповідають меті будівництва дитячого садочку. І нічого більше там добудоване не може бути, якщо не буде передбачено умовами інвестиційного конкурсу. Щодо вартості навчання, на цьому етапі ці розрахунки не робилися, і це буде питання інвестора. Він буде визначати, яка буде вартість навчання в цьому закладі, бо він буде приватний. По кількості місць ми розглянемо можливість збільшити до 120, як ви казали. Дякую. Будь ласка, пані Шульга, колеги, і переходимо до голосування. Прошу займати свої місця. Я хочу просто, щоб ви розуміли, що коли приймається якесь таке рішення на профільній комісії, ви з ним ознайомлені, і ви його повинні прочитати і погодитися або відхилити. Тому виникає така величезна кількість запитань до вас. Наша пропозиція звучить наступним чином, оскільки ви її не зачитали і не висловили свою позицію, збільшити до 120 місць, номер дошкільного навчального закладу не виводити з мережі навчальних закладів, залишити за новобудовою. Це і є запобіжник, який знімає ці питання, які вам задавали. Якщо ви це не прочитали і не погодили або відхилили, то виникає це питання, так ви погоджуєтеся з тим чи ні? Можна... Прокоментує заступник директора Київського інвестиційного агентства, хто розробляв цей проєкт. Можна? Будь ласка. Да. До трибуни, будь ласка. Шановний Володимир Володимирович, шановні депутати, стосовно зауваження... Представтесь, будь ласка. Богдан Чорній, заступник генерального директора Київського інвестиційного агентства. Стосовно потужності дитячого навчального закладу. На сьогодні ми сформували передпроектні пропозиції, попередні,
У нас проектна потужність складає 75 місць, але ми хочемо, ми маємо наміри її збільшити, проте на сьогодні є певні містобудівні обмеження у вигляді червоних ліній, які не дозволяють нам використати більшу площу земельної ділянки. На етапі розробки проектної документації ми спільно з архітектурою спробуємо отримати окремий дозвіл Мінрегіонбуді, який нам дозволить збільшити проектну потужність дитячого навчального закладу. Стосовно елементів державного приватного партнерства, що якраз прерогатива конкурсної комісії є визначати умови конкурсу. Ми, як Київське інвестиційне агентство, до проекту умов конкурсу дамо два варіанти можливості реалізації цього проекту. Перший варіант – це коли інвестор може розрахуватися з територіальною громадою грошима, і ці гроші підуть на ремонт та реконструкцію інших діючих комунальних закладів. Інший варіант – ми можемо запропонувати, що з загальної кількості, загальної потужності місць, які будуть в цьому дитячому навчальному закладі, може бути частина бюджетних місць, в які будуть ходити діти відповідно до електронної черги абсолютно безкоштовно. Стосовно зауважень, щоб там не збудували щось інше, крім... Так. Це є запобіжник. Більш того, у нас цільове призначення земельної ділянки виключно дитячий навчальний заклад. Більш того, в детальному плані території, ми також, який сьогодні розробляється, ми також закладаємо дитячий навчальний заклад. І якраз в інвестиційному договорі і в умовах конкурсу ми чітко прописуємо штрафні санкції для того, щоб замовник та місто у разі інвестором невиконання умов конкурсу змогло подавати відразу судові позови і таким чином відстоювати інтереси територіальної громади міста Києва. Дякую, тому пане Богдане, ваша відповідь була достатньо вичерпною. Сподіваюсь, вона влаштувала колег. Більше ніхто не записаний до запитань. Прошу, ставлю на голосування зазначений проект рішення і прошу визначатись шляхом голосування. За 79, проти 0, утримались 3. Рішення прийняте. Колеги, наступний розділ 3 порядку денного про питання містобудування та землекористування. Доповідає співдоповідачі голова профільної комісії Міщенко Олександр Григорович і Поліщук Олексій Григорович. Будь ласка, Олександр Григорович, підрозділ 3.1 третього розділу приватизація. Нагадаю, ми згідно нового регламенту маємо можливість доповідати цілий розділ. Ті питання, до яких будуть зауваження в колег, будемо обговорювати окремо. Решта будемо мати можливість голосувати одним голосуванням. Будь ласка, вам слово для доповіді. Міщенко, будь ласка, мікрофон для доповіді. Добрий день, шановні колеги, шановний Володимир Володимирович. Переходимо до розгляду розділ 3.1 «Приватизація». А саме, про приватизацію земельної ділянки громадянці Бойко Олені Вікторівні, справа П-88-50. Пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та, враховуючи звернення заявниці, а також зміни адреси земельної ділянки, а саме слова вулиці Шавмяна, змінити на слова вулиці Параджанова Сергія. Будь ласка, Кутняк з цього приводу. Шановний головуючий, шановні колеги, я б хотів би попросити вас хвилинку уваги. Питання стосується героїв Дніпра. Зараз стоять тут громада, я просив взяти пане слово Кутняк. Перед... Пане головуючий, я просив надати слово перед цим розділом, але якщо почався розділ, дозвольте, будь ласка, завершити. Бо це дуже важливе питання, не менш важливе, ніж приватизація міста Києва. Шановні колеги, я просив би надати би слово активістам з героїв Дніпра, тому що, на жаль, будівельні роботи продовжуються. Сьогодні громадське обговорення і громаді вже мало то, що набридло. Їм боляче дивитися на бездіяльність нинішньої влади. Тому я просив би зараз би надати слово активісту, а також мешканцю цього мікрорайону,
Фролов Анатолій Олександрович. Щодо доповіді. Мешканці ходять сюди щосесії і не просто так, тому що їм так хочеться, а тому що вони хоч якось хочуть захистити свої права. Тому що, шановний колег, прошу підтримати пропозицію, надати слово активістам. Дякую. Колеги, я зобов'язаний поставити пропозицію щодо надання слова на голосування, але хочу звернути вашу увагу, що саме сьогодні відбуваються громадські слухання з цього приводу. Я би розумів, якби було прохання активістів доповісти по результатах цих громадських слухань, або якщо б ці громадські слухання не були призначені. Я сподіваюся, що ми будемо мати конструктивну розмову з вами, і багато з вас зможуть взяти участь після завершення нашого пленарного засідання в громадських обговореннях і почути там думку активістів. Але зобов'язаний поставити на голосування пропозицію пана Кутняка щодо надання слова громадському активісту пану Фролову. Голосуємо, колеги. За 41, проти 0, утрималось 10. Рішення прийнято. Я запрошую пана Фролова до слова. Пане Фролов, будь ласка, вам слово для доповіді. Регламент 3 хвилини. Добрий день, панове депутати. Вам пофіг. Вам пофіг, що твориться в місті. Сьогодні на героїв Дніпра дуже складна ситуація. Якщо ми не приймемо сьогодні і не ви не создадите штаб, там буде аварія. Там буде технічна аварія. То, что делает власть, она пытается провести слухания. Вы знаете, что Минрегион запретил проводить слухания на период, когда ведутся стройки. Там плавун, это скрывается. Почему скрывает ДАБИ, почему скрывает строители? Я понимаю, вам пофиг весь город. Пане Фролов, я звертаюсь до вас з проханням не вживати ненормативну лексику в своєму виступі. Вибачаюсь. Що таке плавун? Там було озеро. Там було озеро, яке засипали. Засипали на 8 метрів. Це і озеро Качине, і інші озера. І на Харківському точно так же зарили речку Дарницю. Точно так же на Владимирской улице 49 строится незаконный ресторан над метрополитеном. Героев Днепра – это одно из самых проблемных. Там будет авария, техническая авария. Сейчас, на сегодняшний день, строители порушили правила, порушили нормы. На сегодня там пошли трещины, это только начало. Я вымогаю, наша инициативная группа вымогает первое, чтобы был создан штаб, специально штаб по героям Днепра. Дякуємо, пане Анатолію. Ваші вимоги Київською міською радою почуті. І стройка повинна приостановитися. Дякуємо вам за ваш виступ. Я сподіваюся, що після сьогоднішніх громадських слухань будуть прийняті відповідні рішення. Дякуємо вам. Колеги, повертаємось до роботи. Запрошую Міщенка Олександра Григоровича. Прошу.
продовжити доповідь. Також хочу нагадати вам, колеги, що проекти рішень про передачу земельних ділянок у власність громадянам, приватизацію земельних ділянок громадянам, а також про надання або відмову в наданні дозволу на розроблення проекту землеустрою громадянам та юридичним особам можуть подаватись і голосуватись як одне загальне рішення, в якому кожен пункт може обговорюватись окремо. Колеги, також, поки пан Міщенко повертається до трибуни для доповіді, хочу звернути вашу увагу, що 30 вересня 2016 року в приміщенні Київської міської ради, тут, у сесійній залі, відбудеться шведсько-український семінар з локального та регіонального урядування. В семінарі візьмуть участь представники Стокгольмської регіональної ради. Питання, які будуть підніматись до обговорення, це охорона здоров'я, транспортна інфраструктура, навколишнє природнє середовище та енергоефективні технології, участь у громадському і міському плануванні та доступ до публічної інформації. Враховуючи актуальність порушених тем та необхідність провадження європейської практики, запрошую депутатів Київської міської ради прийняти участь в семінарі і долучитись до обговорення. Програму заходу і детальну інформацію надано до відділу по роботі з депутатськими фракціями. Зможете там її отримати. Олександр Григорович, ви готові продовжувати? Будь ласка, включіть мікрофон Міщенку для продовження. Дуже дякую. Знову ж хочу нагадати колегам, ми розглядаємо розділ 3.1 про приватизацію земельних ділянок, а саме громадянка Бойко Олена Вікторівна, П-8850. І комісія пропонує підтримати проект рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва та враховуючи звернення заявниці, а також зміни адреси земельної ділянки, а саме слова вулиця Шаумяна змінити на вулиця, слова на вулиця Параджанова Сергія. Колеги, не бачу зауважень з цього приводу. Наступне, будь ласка. Другий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянської Скалізі Тамарі Володимирівни, П-94-56. Наступне, будь ласка. Карпович Ванді Володимирівни, П-91-05. Комісія пропонує підтримати практичне з умови виключення цільового призначення земельної ділянки і слів будівництва і враховуючи звернення заявниці. Олександр Григорович, ви не зупиняйтесь, доповідайте цілий розділ. В кого будуть якісь зауваження, ми колегам дамо можливість виступити з цього приводу. Будь ласка, доповідь по розділу. Яременко Тетяна Іллівна, П-92-56. Пропонується підтримати проєкт рішення з умови коригування адреси земельної ділянки, а саме слова вулиця Горького змінити на слова вулиця Анатолія Лупіноса. Наступне. Пустовіт Ользі Миколаївні, Голубці Андрію Миколаївичу та Колісниченко Тетяні Миколаївні. Справа П-91-22. Пропонується підтримати проєкт рішення з умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і враховуючи звернення заявників. Шостий пункт. Про приватизацію земельної ділянки громадянину Шевчуку Валерію Петровичу П-93-80. Комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умови коригування адреси земельної ділянки, а саме вулиці Леніна, змінити на слова вулиця Колоса Сергія. Наступний сьомий пункт – це громадяни Ліхнов Павло Микитович, Ліхнові Марії Миколаївні, Ліхнову Валерію Павловичу, Проськів Віталію Миколаївичу, Проськів Ярославі Віталіївні та Проськів Софії Віталіївні. Справа П-93-04. Пропонується підтримати проєкт рішення з умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і враховуючи звернення заявників. Восьмий пункт. Ковальчук Вікторія Ігорівна, справа П-90-69. Також пропонується підтримати проєкт рішення з умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва І. Дев'ятий пункт. Про приватизацію громадянина Романенко Михайла Володимировича, П-92-74. Комісія пропонує підтримати проєкт рішення з умови коригування адреси земельної ділянки, а саме слова вулиці Гамарника змінити на вулицю на слова вулиця Квітки Цисік. Десятий пункт. Король Ірині Віталіївни та Олексієнко Людмила Нікіфорівна. Справа П-93-39. Також пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слова будівництва І. Одинадцятий пункт. П-94-36.
Пуняк Варварі Ігорівні. Також пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництво. І 12-й пункт про приватизацію земельної ділянки громадянам Буторні Людмилі Петрівні та Бондаренко Віктору Петровичу. Справа П-9275. 13-й пункт про приватизацію земельної ділянки громадянам Сокору Леоніду Миколаївичу та Любовській Валентині Анатоліївні. Справа П-9276. 14-й пункт Гаврилову Олександру Сергійовичу. Справа П-9165. Враховуючи звернення заявника, пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва. І 15-й пункт про приватизацію земельної ділянки громадянам Саюк Оксані Іванівни та Лук'янчикову Сергію Вікторовичу. Справа П-9196. Також пропонується підтримати проєкт рішення, а саме виключити цільове призначення земельної ділянки слів будівництва. І 16-й пункт. Громадяни Лимарю Івану Івановичу, Лимар Лілії Володимирів, Лимар Світлані Іванівни, Єнаківу Равілю, Єніківу Равілю Мясум Жановичу. Справа П 92-58. Враховуючи звернення заявників, пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва. І 17-й пункт 3.1 розділу Венгер Валентини Вікторівни та Пехову Валерію Григоровичу. Справа П-94-27. Пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і враховуючи звернення заявників та коригування адреси земельної ділянки, а саме слова вулиця Бонч-Бруєвича змінити на слова вулиця Дурдуківського Володимира. 18-й пункт. Приватизація земельної ділянки громадянам Жиліній Вірі Йосифовні та Семенцю Віктору Андрійовичу. Справа П-92-89. Пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і враховуючи звернення заявників. І 19-й пункт. Приватизація земельної ділянки громадян Сібосі Любові Васильівни П-93-97. Також пропонується підтримати проєкт рішення за умови виключення цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і враховуючи звернення заявниці та коригування адреси земельної ділянки, а саме вулиця Червоноармійську змінити на вулицю Заплавну. Дякую. Завершили розділ? Так. Колеги, чи є щодо цього розділу в когось зауваження до якогось з пунктів, які були, які доповідав суб'єкт подання? Не бачу, колеги. Відповідно, 19 пунктів підрозділу 3.1, розділу 3, ставимо на голосування з правками комісії. Колеги, прошу визначатись.